У Коломиї ремонтують дорогу на вулиці Довбуша. Часткове відновлення розпочали ще в минулому році. Крайні два місяці комунальне підприємство «Полігон екологія» знову взялося до роботи. У планах завершити поточний ремонт дороги на Довбуша до кінця року. Одна з найдовших вулиць Коломиї, яка веде до міського кладовища, чи не найпроблемніша у місті. Через воєнний стан проведення капітального ремонту доріг неможливе, повідомляє виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Полігон екологія» Коломийської міськради Михайло Попелюк. Вихід – поточний ремонт. Здебільшого використовують технологію, яка називається покриття картою. Вирізаємо карти доріг, де багато пошкоджень є, щоб не накривати ямками, воно не буде так триматись. І ми накриваємо такі більш критичні дороги картами. То вирізаємо частину дороги і повністю накриваємо суцільною. Дозволено в поточному ремонті до 30% дороги накривати картою. Так, у нас дорога має протяженість велику, тобто вона дозволяє так накриватись картами. Асфальтувати картами будуть і ділянку між вулицями Коцюбинського і Котляревського. Через проведення робіт з підземними комунікаціями ця частина дороги на вулиці Довбуша зараз ледь проїзна. Там не було каналізації, треба було спочатку побудувати каналізацію, зробити комунікації всі потрібні для цієї ділянки дороги і для тих людей, які там живуть. А зараз ми приступимо по закінченню цієї частини дороги, приступимо до тієї. Будемо різати так само методом вирізання асфальту, картами накривати. Я думаю, там нема потреби казати, що там десь буде залишатися старі кусочки. Я думаю, там практично все треба накрити картою. На ділянках вулиці, які у менш критичному стані, роблять ямковий ремонт. Михайло Попелюк зазначає, що за 7 років його роботи в полігон екології таке ґрунтовне відновлення вулиці Довбуша у Коломиї відбувається вперше. Окрім того, у процесі виникає багато додаткових обставин, які впливають на швидкість виконання. Ж бачите, такий маленький кусочок дороги, а скільки є люків, решіток, треба всі підняти, зробити ревізії. От тут була замінена на цій ділянці, була замінена частина каналізаційної труби, тому що вона не працювала. Це все треба робити, тому що просто підійти так, щоб вже другий раз туди не займатися дорогою, другий раз не розкопувати, чи там шукати якісь ще не працюючі комунікації. Поточний ремонт вулиці Довбуша планують завершити до кінця року. Скоро схожі роботи розпочнуться ще на кількох міських вулицях, зокрема на Новодворського та Стефаника. Віктор Поворозник, Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, події НТК.